перші дні війни одесити масово стають донорами крові. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, що станом на 1 березня невідкладна потреба у максимальному поповненні резерву донорської крові відсутня. Обласна станція переливання функціонує в повному обсязі. На початок березня залишається потреба лише в негативних резус-факторах. В обласному департаменті охорони здоров'я закликають не йти самостійно до центрів здачі крові. Якщо ви хочете стати донором, можливо зареєструватися до лав-резерву на онлайн-платформі Donor.ua. Волонтери працюють в кожній області та відстежують запаси в режимі реального часу. Тож зв'яжуться з вами, як тільки виникне потреба. З перших вибухів на Одещині до пунктів переливання крові прийшла дійсно рекордна кількість людей. Наразі всі резерви поповнені. Забор крові на сьогодні беруть тільки у донорів з негативним резусом фактором крові. Всім іншим потрібно відкласти візит по здачі крові, ну, десь на тиждень, на два тижні. Все по ситуації. У разі потреби запасу крові та її компонентів ми додатково проінформуємо населення. Або на своїй сторінці департаменту, або на сторінці Одеської обласної станції переливання крові.